селі Баркасово на Берегівщині ввечері 10 жовтня трапилася пожежа. Загорання сталося на території сільськогосподарського підприємства у складській будівлі. У ній зберігали солому. Очевидці побачили вогонь, коли він вже охопив більшу частину приміщення та викликали рятувальників. Вогнеборці за півтори години локалізували займання на площі 1000 квадратних метрів. Через значну навантаженість, оскільки всередині зберігалися солома, а також листя тютюну, ліквідація тривала досить довгий час. Фактично повністю вдалося загасити полум'я лише о 20:20. Що стосується причини займання, то зараз на місці працюють правоохоронні органи. Відомо тільки те, що знищено покрівлю будівлі на площі 1000 квадратних метрів, а також 40 тонн соломи і 20 тонн тютюну.